Мало на кого з політиків народи з нетерпінням чекатиме навіть о 9-й вечора. Для мешканців Хмельницького зустріти Олега Тягнибока тисячним майданом – не проблема навіть прохолодного осіннього вечора. 27 вересня на Поділлі об'єднані сили опозиції провели традиційний телеміст, організувавши відеоконференцію між райцентрами Хмельниччини, де відбувалися живі зустрічі з опозиційними лідерами та кандидатами у народні депутати. Олег Тягнибок промовляв до мешканців краю з Красилова. По закінченні телемосту хмельничани й не думали розходитися, прагнули поспілкуватися з лідером «Свободи» та чекали на його приїзд із райцентру. Утім, місцева влада продемонструвала свій варіант гостинності по-подільськи. У краї афіші про візит Олега Тягнибока зривали відразу після розклейки. Попри це, на зустрічі з лідером націоналістів у Деражні та Летичеві прийшли кількасот мешканців. Найближчим часом на зустрічі з Олегом Тягнибоком чекають мешканці Львівської, Чернігівської, Сумської та Запорізької областей.